Сьогодні віряни східного обряду світу відзначають одне з найбільших християнських свят, яке святкують через 40 днів після Різдва – Стрітення. Це є згадка про принесення маленького Ісуса Христа у храм Божий, коли Пречиста Діва Марія на 40-й день після Його народження принесла Його до храму, виконуючи тим самим закон церковний, який приписував кожній жінці на 40-й день прийти до храму разом із своїм дитям. Крім того, Ісус як був первородженим, і як наслідок Його Діва Марія мала посвятити Господу Богу, принесе так само до храму. На Стрітення, за народними уявленнями, зима іде туди, де було літо, а літо – де була зима. При зустрічі стара зима і молоде літо сперечаються між собою, кому йти, а кому повертатися. Традиційно цього дня віряни йдуть до церкви на святкову службу. Символом і традицією Стрітення є освячення свічок. На сьогоднішнє свято так само освячуються свічки. Чому? Коли Ісуса Христа принесли до храму, то Симеон, богоприємець, взявши його на руки, помолився до Господа Бога словами: «Нині відпускаєш раба твого, владико, за твоїм словом у мирі». Це він молитву сказав, тому що побачив світло для язичників, тобто самого Месію Христа. Як наслідок, сьогодні на згадку про прихід того світла у світ ми освячуємо свічки, які просвічують темряву, або то місце, де ми їх запалюємо. Посвячені на Стрітення свічки звалися громичними, бо їх запалювали і ставили перед образами під час грози, щоб оберегти людей і худобу від грому.